Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. Авдіївка, бій не припиняється. Попри шалені втрати як у техніці, так і в особовому складі, росіяни намагаються тиснути на фланги довкола фронтового міста. Атаки відбиті, сухо резюмують у Генштабі. Будь-які незначні тактичні просування не змінять ситуацію, кажуть військові експерти. Про нові казки від російської пропаганди про так званий Авдіївський котел, а ще про дивний збіг обставин. Разом зі штурмом Авдіївки ворог тепер конче потребує великої кількості чорних пластикових мішків. Докладніше про події 597-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Лізуть як таргани. Ворог не припиняє штурмів на Авдіївському напрямку. В міській військовій адміністрації заявили, що росіяни хочуть взяти місто в оточення, тому зосереджуються на північних та південних флангах довкола Авдіївки. Кількість атак настільки шалена, що артилерійські обстріли вже навіть і не рахують. Удари з повітря йдуть десятками. Більше 30 авіаракетних ударів тільки по території громади. Місто дійсно в вогні, в диму. Ворог не лишає не то, що бажання, а й спроб все-таки місто оточити. Вони штурмують цілодобово і вдень, і вночі. Все це за підтримки артилерії. Не знаю, кількість обстрілів навіть вже немає сенсу їх рахувати. На жаль, немає тенденції на зменшення кількості обстрілів, кількості штурмових дій. Взагалі, ми бачимо, що тільки ситуація загострюється. А ще ворог укотре загострює свої інформаційні спецоперації. Але очікувано, нічого для нас нового. Російські пропагандисти витягли з-під столу вже стару заготовку про так званий Авдіївський котел. Авдіївський котел – це дефініція, в них присутня з самого початку широкомасштабного вторгнення. Довкола Авдіївки там тривають бої 20 місяців. Тому Авдіївський котел, вони дуже, і ще тоді, в лютому, березні минулого року, вони цю фразу використовували. Потім вона трошки затихла, попритухла, але тепер зараз знову вона її витягли на світ, як кажуть, на світло, і знову почали її використовувати. В них коливається яким чином? От там перемога, от скоро ЗСУ будуть вибити з Авдіївки, от буквально 2-3 дні, і все, питання будуть вирішені. Я хочу зазначити, що стосовно 2-3 днів, це вони казали ще 10 жовтня, коли почалася активна фаза цього наступу. 2-3 дні пройшло, минуло. Зараз будемо дивитися, яким чином вони далі будуть цю ситуацію змальовувати. А ще днями ворожа пропаганда активно поширювала відео пожежі та величезного стовпу диму біля Авдіївського коксохімічного заводу. Наші захисники пояснили, що росіяни поцілили насправді, а що лише у хворобливих фантазіях. Цікаво дивитись на реакцію цих придурків, наших сусідів, що влучили в цистерну, залізнодорожну цистерну, в якій було там трошки менше, ніж половина смоли, яка вже засохла. Звичайно, смола, бітумна смола, влучила в неї ракетою, горіла ця смола. Звичайно, що диму дуже багато було, бачили люди, кажуть, і в Покровську цей дим. Звичайно, що бачили і в Донецьку, і в Макіївці, і в Ясиноваті. І реакція, що влучили в склад зберігання БК ракет до Хаймерсів на території Авдіївського коксохімзаводу. Це повна дурня. Тим не менш, вони такі речі пишуть. А от про що ворог пише небагато, то це про власні втрати. Адже під час підриву мосту на шляху між Донецьком і Горлівкою втратив не лише розчавлену бронеавтівку кадирівців, але ще й щонайменше 1 танк та гаубицю МСТА-Б. Рештки зруйнованої техніки на місці відсутньої переправи зняли на відео очевидці. Наші захисники стоять. Десятки російських атак біля Авдіївки відбиті. У мережі дедалі більше відео зі спаленою бронею окупантів. І ці втрати вкотре відображає Генштабу у своїх зведеннях. Бронетехніки та артилерії згоріло понад 100 одиниць лише впродовж доби. Вічно гарних росіян побільшало ще на понад 1000. І це доводить сам ворог. Як і так звані російські волонтери, які спочатку раділи Авдіївському штурму, а тепер міркують, де ховати 200-х загарбників. Короче, ребят, в то видео у меня не уместилось то, что хотел сказать. Еще, кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы. Я хер, где их брать, правда. Купите от себя мешки, кто может. Они очень нужны.
Як збільшити потребу в мішках для російського недовійська? Це добре знають у 148-й окремій артилерійській бригаді ДШВ. Як десантники працюють одразу із французькими, і з данськими версіями САУ «Цезар», показують самі ж захисники. Я прийняв. Це тебе було звук присутно. І дякую. Прийняв краще, їдьте додому. Олексій Пасак, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Сили спеціальних операцій провели спецоперацію в окупованому Мелітополі. Бійці підрозділу руху опору ЗСО підірвали залізничну колію близько 8 ранку. Унаслідок цього пошкоджено залізничне полотно та потяг, який доставляв боєприпаси та паливо для Москолоти. Деталі спецоперації та втрати ворога уточнюють. До 24 зросла кількість поранених через ракетний удар по Покровську. Ще одна людина загинула. Про це повідомили у прокуратурі Донецької області. Вранці окупанти вдарили по центру міста. Ворожі снаряди понівечили адміністративні будівлі. За попередньою інформацією від Міністерства внутрішніх справ, росіяни атакували місто 2 ракетами типу «Іскандер-М». Нині рятувальники розбирають завали, шукають людей. Пораненим надають медичну допомогу. Почалося чи ще ні? Армія оборони Ізраїлю зайшла до сектору Гази. Тим часом кількість загиблих українців унаслідок бойових дій зросла до 12. Ще 8 вважаються зниклими безвісти. Про це повідомило посольство України в Ізраїлі. Вже майже тиждень там тривають бойові дії з Хамасом. Тель-Авів закликав палестинців на півночі сектору Гази покинути район упродовж доби, а це понад 1 мільйон людей, які практично неможливо вивезти. Хамас тим часом оголосив День гніву. Закликав прихильників Палестини з усього світу виходити на мітинги. Про їх перебіг та підтримку західного світу розповість Мирослава Танська-Вікулова. Доба на евакуацію. Армія Ізраїлю закликала палестинців на півночі сектору Гази покинути район упродовж 24 годин. В ООН та ВООЗ занепокоєні, адже перевезти понад 1 мільйон людей неможливо без тяжких гуманітарних наслідків. Крім того, незрозуміло, як можна евакуювати тяжкопоранених пацієнтів лікарень та літніх людей, тож закликають Ізраїль скасувати наказ. Вразливі пацієнти – це ті, хто вже отримав тяжкі поранення, дорослі, діти, які залежать від життєзабезпечення та інтенсивної терапії. Багато з них – це діти і тяжкопоранені, чиї травми означають, що їхній єдиний шанс на виживання – це перебування на апаратах життєзабезпечення, зокрема штучної вентиляції легенів. Переміщення цих людей – це смертельний вирок. ООН уже вивезла своїх працівників на південь анклаву. І не дарма. Армія оборони Ізраїлю заявила, що піхота і танки увійшли на територію сектору Гази. Поки що це не початок великої операції, а локальні рейди. Під час них очистили територію від потенційних терористів і знайшли ізраїльтян, які зникли безвісти. Тим часом Організація Об'єднаних Націй вимагає від Тель-Авіва припинити блокаду й бомбардування сектора Гази, внаслідок якого вже загинули понад 1500 цивільних, а більш як 300 тисяч стали переселенцями. У Газі бракує води й медикаментів, немає світла. У Єврокомісії підтримали ООН та закликали організувати гуманітарні коридори у сектор Гази. На єдиній електростанції Гази закінчилося паливо, і вона припинила роботу, що призвело до
негайне відключення електроенергії у всьому секторі. Це сталося після того, як 8 жовтня Ізраїль припинив постачати електрику і паливо до Гази. Через пошкодження інфраструктури, відсутність електроенергії, необхідної для роботи насосів та установок для опріснення води, насувається криза. Запаси води не можна поповнити через повну блокаду сектора ізраїльською владою. Туди також неможливо завести пальне, а Ізраїль більше не постачає воду до Гази. Є занепокоєння про погіршення ситуації, гуманітарної ситуації у Газі, зокрема через брак води, їжі, медикаментів, палива та електроенергії. Також ЄС підтримує заклик Генсека ООН і готовий підтримати зусилля ООН, щоб допомогти полегшити ситуацію, включно із заохоченням створити гуманітарні коридори і доставити вкрай необхідну гуманітарну допомогу. Представник Ізраїлю в ООН Гілен Ердан таку реакцію розкритикував і назвав її ганебною, бо вона багато років закривала очі на озброєння Хамас і той факт, що терористи прикривалися мирними жителями. Тепер організації час підтримати право Ізраїлю на самооборону та працювати над поверненням полонених. А тим часом до Ізраїлю прибули президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та голова Європарламенту Роберта Мецола. А ще глава Пентагону Ллойд Остін. Він зустрівся з прем'єр-міністром Бен'яміном Нетаньягу. Ми з вами, пане прем'єр-міністре. Як сказав президент, ми прикриваємо вашу спину. Це був жахливий тиждень, огидні дії цієї терористичної групи. Як ви знаєте, я був тією людиною, яка спочатку організувала кампанію проти ІДІЛ. Я багато знаю про ІДІЛ, і це гірше, ніж те, що я бачив з ІДІЛ.